Салют, піпл, з вами Хюман. Вибачайте сьогодні без світла, але ви знаєте всі причини чому, блекаути через східних сусідів. Менше з тим, у мене все одно для вас є трошечки ковточку смачної та корисної інформації. Так, це воно. Ну і хотів вам всім подякувати, друзі, за те, що ви проявили неймовірну активність з попереднього відосу про гру Atomic Heart з її розробниками, російськими розробниками компанії Mundfish. Вони максимально намагалися прикрити свої коріння, їх спонсорів, їх відношення до, скажімо так, політики, себто війни. Але ж нічого не вийшло, бо є ви, є ми, і від нас не сховаєшся. Ба більше, ми навіть потрапили з вами в декількох блогерів-мільйонників. Я не буду називати імена, щоб не робити їм рекламу, але менше з тим, це один з популярних, який дуже любить обсасувати сталкер, тобто він на нього надрачує, хоча при цьому каже, що гра не дуже, бо вона типу українська. Ну і другий, більш-менш актуальний блогер, скажімо, для нас, тому що він начебто опозиціонер. Все це, коротше кажучи, неважливо. Важливо те, що наша українська думка, український контент просочується скрізь, скажімо так, і в Росію, і в цілому в інший світ, тому що таким чином ми ще через Твіттер можемо накидувати інформацію ще й для зарубіжних, скажімо, видавництв. Тобто ми впливаємо на розум інших націй, і це архігуд. І що найголовніше, це саме ваша активність, тож щиро вдячний, що ви поширили цей відос, минулий про Atomic Heart і Mundfish, і що заходили в Твіттер і там поширювали англомовні пости, щоб більше людей знали правду. Таким об'єднанням, друзі, ми збудуємо перемогу в нашому інформаційному просторі. Ну тепер щодо сьогодні. Вибачайте за таке довге інтро. Один з наших підписників запропонував нам розкрити, подивитися на ще декілька ігор та, скажімо так, розробників. Ну, в кого не все так однозначно. Тож, друзі, саме цим ми сьогодні з вами і займемося. Спробуємо відповісти на питання, що не так із Warhammer. Тільки, друзі, обережно, адже цього разу все буде не так прозоро. І, вибачайте на слові, не так однозначно. Тож, наше спілкування почалося з твіту користувача під ніком Амбасадор Унічтоження Белгорода. І, ознайомившись з ним, ми побачили, що студія Games Workshop у 23-му році планує випустити 2 гри у всесвіті Warhammer. І, яка несподіванка, обидві розробляються росіянами. Оце так несподіванка. Тому пропоную розбиратися послідовно. Перша гра в нас – це Space Marine 2, яку розробляють Saber Interactive. Ну і оскільки ми вже і так в Твіттері, то підемо дивитися, що ж вони там пишуть. Самі Сайбери з 24 лютого нічого не писали стосовно війни в Україні, проте благородно ретвітнули допис Embracer Group. Ну ок, ви можете сказати, ну і що? Так студія ж не російська. Але ми пішли подивитися на співробітників цієї студії. Заходимо в LinkedIn і відкриваємо список співробітників. І що ми бачимо? Даніла Чеботкова, Санкт-Петербург, Росія. А працює Даніл на посаді геймпродюсера з квітня 22-го року. Тобто студію не дуже сильно хвилювала війна, бо хто в своєму розумі найматиме росіянина в такий час? Ще й без позиції з цього приводу. Хоча, друзі, ну яка там позиція? Я проти насилля, нет війни, я вне політики. Ну все як завжди. Типова мантра зомбі. Йдемо далі. Проте ми подумали, ну ок, може це випадковість, і пішли дивитися далі. Ну і що ми побачили, це Анатолій Громов, наративний дизайнер студії, який працює з... Як ви думаєте, з якого періоду? Ой, знову з березня 22-го року. І знову Пітер. До речі, під посадою в обох зазначається і місце розташування студії, а саме Санкт-Петербург. Спробуємо знайти, де ж та студія взагалі з'явилася. І Google видав нам сайт Хабр, в якому написано, що у 2000 році Сайбер виріс у найбільшого виробника інтерактивних ігор у Росії та Східній Європі, при цьому залишаючись однією з найбагатьох незалежних студій, що випускають ігри AAA класу. Ну да, чули ми про міфічну російську незалежність, ага. Це як історії про тих, хто всього добився сам, а потім виявляється, що батько депутат, а матір суддя. Це мерзость. Крім того, під картиною ми бачимо місце розташування Санкт-Петербург, Росія. І тоді питання, чому вони прикриваються на офіційному сайті американською компанією? Якщо ми подивимось на той самий сайт офіційний, то він нам каже, що студія складається з понад 20 студій і понад 2500 співробітників по всьому світу та є одним із ключових оперативних підрозділів Embracer Group. Тож, друзі, давайте тут дещо зазначимо, щоб бути коректним. Кожну студію і видавця потрібно дивитися ретельно і кожного окремо. Тому що якщо скрізь навішувати ярлики, то всіх можна заклеймити і все. Тоді нема буде в що грати. Тож, друзі, давайте домовимось. Ми особисто надаємо вам інформацію для міркування,
А ви вже самотужки вирішите, чи варто грати, чи не варто. Добре? Бо якщо з тими ж Mudak Fish та Atomic Heart все однозначно, КГБісти рятує СРСР, про що тут взагалі говорити, то з іншими компаніями треба бути більш обачними. Ба більше, Cyber Interactive – це та сама студія, яка має в собі декілька студій. І, до речі, яку в 2020 році придбала Embracer Group. А от вже студія Cyber, яка робить Space Marine 2, це російська студія, яка повністю промовчала про війну. Ну окей, лише ретвітнула допис Embracer Group і продовжує робити ігри з силами росіян. Тож, судячи з цього, Embracer не бачить в цьому нічого поганого. І, до речі, як і видавець, а саме Focus Entertainment. Не знаєте про що річ? Ну, розказую. В свій час вони забули написати, що російська мова буде в новій частині Plague Tale. Ми якось розповідали про це в новинних випусках, я сподіваюся, що ви не пропустили дану новину. Ну і, звичайно, я ж не можу не сказати, що Focus Entertainment чудово ретвітять Atomic Heart. І тут питання, а чому? Ну тому, що вони є видавцем цієї, простіть мені на слові, гри. Тож, щодо Space Marine 2, купляти її чи не купляти, грати чи не грати, ну, друзі, маючи цю інформацію, вирішуйте самотужки. Бо, як я казав до цього, порівнюючи з Mudak Fish та Atomic Heart, там все однозначно. Це прямо винятковий випадок, 10 з 10. Тож, щодо сайберів, то ми могли б сказати, що то все росіяни, але нам не вдалося знайти, куди саме йдуть податки з компанії, адже перші два офіси Cyber були відкриті як в Пітері, так і в Нью-Йорку. І це все ще в далекому 2000 році. Ну і, до речі, це можна пруфнути, якщо подивитися старенькі інтерв'ю розробників. Але скажу ще й інше, що ми тут не для виправдовувань. Потрібно розуміти, що замовчування війни – це теж позиція. Причому яка в контексті людяності, особливо в контексті людяності, грає розробникам Space Marine 2 не дуже на руку. Ну, я думаю, друзі, ми з цим закінчили з цієї частини, тож рухаємося до другого епізоду відео. Однак, друзі, перше за все, хочу подякувати всім нашим спонсорам YouTube та патронам, які нас підтримують фінансово. Якби, друзі, не ви, кажу відверто, існувати було б складно, не кажучи вже про розвиток. Тож, всім цим, пані та панове, щира дяка. Ну, якщо вам подобається той контент, який ми створюємо, якщо ви хочете і маєте змогу нас підтримати, доєднуйтесь до Patreon або спонсорства YouTube, або прямим переказом донателло на картку. І підтримуйте те, що вам подобається, українське. Таким чином нам легше розвиватися, легше продукувати контент і робити все більше і більше, витісняючи певних людей, скажімо так, непотрібних нам в рекомендаціях та трендах. Ви повинні розуміти, що навіть $1 на місяць більш ніж достатньо, якщо нас багато. А ми міцні і єдні, коли нас багато. І тут нас вже гра Rogue Trader, яку розробляє відомий вам з випуску про Atomic Heart Owlcat. І що цікаво і інформативно, те, що на самому сайті вказано, які компанії фінансуються Game Capital. Ми маємо один з найбільших інвестиційних портфелів у Східній Європі та на Близькому Сході, який серед іншого включає відомі проєкти. Фірма Manfish – гра Atomic Heart, фірма Owlcat Games – гра Pathfinder Wrath of the Righteous. О так, хто був уважний і на моменті розповіді про Толіка з Газпрому, він помітив, кого ще цей Толік спонсорує. Тож тепер ми бачимо чітку лінію між Owlcat та Газпром. Розповідати взагалі про них можна багато, але ми з вами зупинимось на декількох цікавих моментах. Ну, якщо подивитися в Твіттер, то вони пишуть, що вони з Кіпру. Оце так несподіванка. І постять безкінечні арти, картинки, твіти. Ну, таке відчуття, що в їх СММника немає особистого життя і суцільні твіти. Але все ж таки ми домотали стрічку до лютого 22-го року. І от, будь ласка, 28 лютого вони запостили ось таку картинку. Як вам? Тобто, за їх словами, нещодавно сталися якісь трагічні події, які змусили їх постити менше в соціальній мережі та відкласти оновлення контенту гри. Що саме сталося, або де сталося? Звичайно, студія, яка спонсорується Газпромом, не сказала. Дивно, правда? Проте вже 3 березня журба минула. Таємничі трагічні події, мабуть, закінчилися. І СММники випустили з підвалу постити всіляку фігню про DLC до ігор. І сотні картинок з цієї гри. Відчуття, що там хлопчинка років 14 сидить. Бо тут нас цицьки, тут нас ноги, і ще купи сумнівного контенту. І це, до речі, помічую, типовий стиль шлакомік фарт.
де треба сексуалізувати Тимошенко Кіборга, на які будуть фабити мамині спермотоксикозні прищі малолітки. Ну і звичайно ж, в тому твіттері ще десятки повідомлень про Twitch, DLC та чого тільки завгодно. Однак нічогісінько про війну. Та й нащо воно, якщо ігри вне політики. Ну ок, давайте тепер заглянемо на офіційний сайт Ovalcat. І що цікаво, у нас тут в переліку мов немає російської. Опс, а що трапилось? Отже ж, хитруни малі. Але ж ми маємо чіткий доказ, хто спонсорує цю шарашку. А от сторінка з контактами, до речі, нам тут показує Error 404. Дивно. Здається, у Mudakfish була така сама історія, коли вони брали дані користувачів і могли передавати ФСБ. Це є про ліцензійне погодження, до речі. Але ж коли Mudakfish викрили, вони почали мовчати, що типу, ой, то стара ліцуха, її треба давно змінити. І на цьому історія якби кінчається. Але що цікаво, вони видалили повністю інформацію зі сторінки своєї на сайті, і нової ліцухи чомусь немає. Проте ось такий лінк з офіційного сайту веде нас на сторінку в соцмережі ВКонтакті з їх грою, яка, до речі, виходила у ВК Play, ще одній васальній компанії Газпрому. І тут тоді питання, чи ігри досі вне політики? Складне запитання, правда? Ну а на самій сторінці ВК все те саме, що і в Твіттері, але вже великим і могучим, бо раби знають лише одну мову. Та й навіщо їм більше, якщо далі, ніж свої болота, вони бачили аж нічого. Тобто, по суті, всі їх соцмережі транслюють одне й те саме. Однак, нам також було надано лінк на інтерв'ю з креативним директором Ovalcat Олександром Гусєвим. І на питання про війну в Україні написано наступне. Гусєв не хоче коментувати, як війна в Україні вплине на розвиток Warhammer 40 Rogue Trader. Натомість він каже про численних міжнародних співробітників студії. І хоча Ovalcat була заснована в Москві, але зараз переїхала штаб-квартирою на Кіпр. Warhammer 40 Rogue Trader з'явиться на альфа-версії пізніше цього року. І що цікаво, в інтерв'ю написано, що Гусєв креативний директор, а от сторінка на LinkedIn пише, що він провідний геймдизайнер. Хоча, як на мене, без різниці, хто він в компанії. Важлива сама думка, озвучена ним в інтерв'ю. Ну а далі ми вирішили покупатися в інстаграм-аккаунті Ovalcat. Тож з минулої весни аккаунт почали вести так звані мейлі-фоточки співробітників, які вже на Кіпрі. Ну ось, наприклад, Тімофій звалив з Московії на Кіпр. Проте, друзі, ми шукали не стільки докази, що розробники з Московії, адже ці докази у нас вже є, а факт того, чи є серед них той, хто працює на цю студію, ну і будучи людиною з України. І ми їх знайшли. Ось саме з цих глибоко ми, чесно кажучи, трошечки розгубилися. LinkedIn пише, що він з Києва, проте закінчив якийсь московський вищий навчальний заклад. А левел дизайнера в Ovalcat працює з січня 23-го року. Щодо Фейсбуку, то в нього він незаймано чистий. Тож ми вирішили йому написати. І якщо перед вами є вже відповідь його щодо цього всього, то, клас, добре. Якщо ж ні, то сорян. Проте, друзі, ми знайшли ще одного працівника Ovalcat ще з грудня 2022 року. Судячи з портфоліо, тут у нас дуже вільний художник. Там багато місць роботи і всі з позначкою «працює дотепер». Тож, друзі, тут вже висновки робіть самотужки. Ви думаєте, це все? Ні. Нам також показали цілий тред про Ovalcat, який, наче весь такий проти війни. Але раніше його співробітники писали образливі жарти про українців. Ось вам, наприклад, Ніколай Самборський. В треді купа скрінів, але які нам, на жаль, не вдалося підтвердити, адже Ніколай чомусь видалив свій аккаунт у Твіттері. І, власне, ми потім не знайшли його і серед співробітників LinkedIn. До речі, в тому ж треді ще вказаний Анатолій Шестов, а у списку досягнень якого є робота на Пларіум в окупованому Криму у 2014 році. Ба більше, як показують нам скрини, там же він і набирав собі команду. І так, ми підтвердили їх оригінальним твітом. Ні, звичайно, читати мільйони дописів 14-го року ми не стали, вибачайте, це просто знущання було. Та й загалом там не дуже чого цікавого можна знайти зараз. Проте, якщо брати дописи саме від початку 22-го року, то він загалом писав про гру, свої думки про геймдев і дуже сильно ображався на когось в мережі. Типу, що його дуже розумні думки не сприймаються такими розумними, як йому здається самому. А от про війну в Україні Толік згадав 4 березня 22-го року, ретвітнувши пост Remedy про підтримку України. 12 березня в Толіка вийшов такий собі, текстовий монолог одного актора. І все це з приводу України та української мови. Можете почитати самі. І, до речі, в коментарі відзначився і той користувач, який зробив тред про Ovalcat. Наразі я, чесно, не розумію, то була іронія від українця в бік росіянина чи щось інше.
Але окей, пропоную повернутися до нашого підписника, який і хотів оприлюднити цю тему. Він залишив посилання також на російський ДТФ, де самі росіяни відверто кажуть, що ці дві компанії працюють на Росії, хоча і прикидаються міжнародними. Проте центральні офіси в однієї в Москві, а іншої в Пітері. То що виходить? Дві нові гри по всесвіту Warhammer розробляють росіянами? Відповідь так. Чи варто купляти та додавати їх у бажаних? Ну, давайте на цей раз ви дасте мені відповідь на дане питання. І буде цікаво почути вашу думку. Ми ж лише хотіли ще раз озвучити те, як нам намагаються впарити хороших росіян, особливо під час війни. І як ви бачите, ці дві компанії промовчали. Вони не коментують війну. Ба більше, вони ігнорують війну, бо в них ігри вне політики. Тож, висновки робіть самі. Ну і друзі, перш ніж ми завершимо, анонс. Якщо, друзі, такі відео вам подобаються, в форматі розслідування, а не лише ігроновини, якщо ви бачите їх корисними, будь ласка, проявіть це. Тобто коментарями, вподобайками, напишіть прямо, робіть поширення. І тоді я зрозумію, що нам варто їх робити, бо в нас ще є декілька цікавих ідей з приводу ігрової індустрії, з приводу розслідувань, скажімо так, щоб їх реалізувати. Але, щоб це реалізувати, я повинен з командою побачити, що в нас йдуть добрі перегляди, більш ніж зазвичай, вподобайки, коментарі, все, коротше, ви все знаєте. І от це буде наш орієнтир. Тобто, якщо ви вважаєте, що вам цікава ця тема, і ви вважаєте, що це корисно, дайте нам знати, фідбек, і ми продовжимо. Наразі ж, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Я також вас чекаю на своєму Нумограй каналі Human Was Кепські стріми, де ми проходимо новинки, граємо в кооперативі, у VR граємо та підтримуємо українських розробників ігор. Ну і також долучайтесь до нашого IT-проєкту, де можна знайти тести та огляди ПК-заліза, актуальні IT-новини тощо. А ще у нас є Discord-канал. Тож, друзі, очікую на вашу активність, якщо наша робота цього вартує. Ну а з вами, як завжди, був Human. Як завжди, слава Україні! І як завжди, кайфової вам гри!